читав, там загальні фрази, там описи для загальної ситуації, стурбованості про те, що відбулися певні заворушення, да, люди були невдоволені, тому частина звернень, вона і лунала із моїх уст, тому казати про те, що підтримую в цілому або ні, ті правки, які намагалися внести депутати щодо надання політичної оцінки і перш за все перевести це у політичну площину, я цього не підтримую. Я і надалі хочу сказати про те, що і наразі лунали і виступи певних політичних сил, що свідчить про те, що підготовка до місцевих виборів, напевно, вже має місце. Частина людей, зокрема депутатів, не вірить, що ви не знали про цю ситуацію. Тобто ваша позиція щодо цього, якщо ви дійсно не знали, то чи наскільки це нормально є зі сторони уряду? Я не можу давати оцінку відповідно тим органам державної влади. Я хочу лише зазначити про те, що, як сказав відповідно прем'єр-міністр, було повідомлено про те, що обрані самі Нові Санжари для дислокації евакуйованих людей із міркування відповідно безпеки. Да? І ми вже вчиняли ті заходи необхідні саме тоді, коли ми про це дізналися, і саме тоді, коли з'явилася офіційна інформація. З приводу того, що хтось лунали вислови у залі сесійні, хтось знав два тижні тому, місяць тому, три дні тому, це все було. Це все були відповідні чутки, а ми маємо керуватися лише офіційними відповідними даними.